Ми вітання, Житомирщина. Дякую, що ви з нами. Залишайтесь і надалі. Буде цікаво. Сьогодні в об'єктиві організатори і переможці співочого талант-шоу «Grand Vox». Рада бачити вас знову у нашій студії. Надія Олійник і Тетяна Мільниченко, організатори саме «Grand Vox». З хлопцями і з дівчинкою ми пізніше познайомимося. Давайте спочатку до вас. Розкажіть, чи все так сталося, як гадалося? Чи так добре пройшов цей конкурс, як ви собі його планували? І взагалі ваше враження від всього дійства? Звичайно, сталося, як гадалося. Все було дуже кльово, дуже класно. Наші конкурсанти всі великі молодці, всі відповідальні. Був чудовий концерт, люди відпочили, послухали, повболівали. Ви задоволені, так? Ми залишились задоволені, ми взяли своє натхнення на наступний рік зробити теж таке яскраве і, скажімо, ще навіть більш бурніше таке от шоу. Угу. Бажаємо успіху в цьому. Дякую. Тетяна, ви і сама вокалістка, і ви професіонал в цій справі, так? І викладаєте вокали, так зрозуміла. Так. І ви співали, ми також бачили, дуже гарно і цікаво. І хочеться вас запитати вашу думку. Чи співпадає ваша думка як професіонала з думкою журі? Ось як вони обрали саме переможців, як вони номінації роздали? Ну, журі у нас досить кваліфіковані люди, тому ми їм довіряємо. І, в принципі, їхній вибір достатньо обґрунтований. І нам сподобався цей вибір. А на вашу думку, ось загалом, що ви можете про конкурсантів сказати? Наскільки там уровень професіоналізму, підготовки якось справились? Ви знаєте, я не хочу якось окремо виділяти жодного з конкурсантів, тому що вони були всі дуже талановиті, і нам дуже всі сподобалися, що дівчата, так само і хлопці. Всі оригінальні, всі дуже гарно себе показали, тому ми більш навіть чим задоволені результатами. Ну, це дуже добре, так, це головне. Давайте будемо знайомитись з нашими переможцями, з конкурсантами. Так, і почнемо з переможця. Написано «Закоханий музику» Євгеній Кравчук. Вітаю вас, Жень. Доброго дня. Ви перемогли. Скажіть, будь ласка, чи очікувана була для вас ця перемога? Ні, взагалі не очікував цього. Було несподіванкою для мене стати переможцем цього конкурсу. Ось, була дуже дружня компанія, всі були сильні вокалісти. Тобто для мене це було дійсно неочікувано. Тут про вас я прочитала, що музика – це ваші почуття, ваша релігія, це те, чому ви приділяєте майже увесь свій час, так? Окрім цього в житті, що ще вас цікавить? Чи музика – це від початку до кінця ви в неї? Ну, музика – це моє найголовніше, це те, в чому я живу. Ось, я вже цим займаюся 10 років, але навчаюся в Житомирському державному технологічному університеті. Тобто в мене спеціальність маркшейдер, такий співочий гірнічок буде. Нас полюбляють люди в Житомирі, дуже такі творчі люди, вони якби і творчістю займаються, і здобувають якусь професію. Добре, скажіть, будь ласка, що ви нам сьогодні приготували? Дуже хочеться послухати, як ви співаєте. Сьогодні буде пісня Василя Лазаровича «I love you». Добре, я дуже прошу нам поставити мінус. Будемо співати наживо в голос, але в мінус не так, як було на конкурсі, але які маємо вже умови, так? Добре, прошу музику. You so beautiful to me, my endless melody. You are my destiny. You, the meaning of my life, today I realize how much you mean to me. Now I know you're miles away, all I wanna say, I need you day by day. I love you, I love you, I love you. Кохаю, кохаю, люблю. I love you, my darling, I love you. Кохаю, кохаю, люблю. Поезія душі, ти музика в мені, лінія
моя долі. Ти грішна і свята, ти правило життя всього мого буття. I love you, my darling, I love you. Кохаю, кохаю, люблю. Кохаю тебе. I love you. I love you. Oh-oh-oh-oh. I love you, my darling. I love you. Кохаю, кохаю тебе. Тільки тебе. Жень, я вам дуже дякую. Дуже дякую. Гарно, дуже романтично. Прямо так аж хочеться. Хочеться вже відпочивати, так? Прошу, дайте, будь ласка, мікрофон, бо ми будемо знайомитись з наступним нашим гостем. Євгеній Колядюк, студент 3-го курсу Житомирського музичного училища імені Косенка, відділ хорового диригування, так? Вибрали участь у багатьох вокальних конкурсах, ставали лауреатом, і переможцем, і розвиваєтесь не тільки вокально, і окрім того, ще ви були фіналістом такого проєкту, як «Інтелект 21 покоління», так розкажете нам зараз, і пишете пісні, займаєтесь волонтерством, а також маєте звання кандидату в майстри спорту з парної акробатики. У вас стільки талантів, як вам вдається все це поєднувати? Розкажіть, будь ласка. Ну, просто в жизни я считаю, что надо развиваться всегранно. То есть музыка — это основное мое развитие. К этому уже добавляю и акробатику, потому что как-то вот и к тому душа лежит, и то хочется попробовать. И как-то развить себя в этом плане. И как-то так все, за все хватаешься. Главное, чтобы все как-то получилось. Все как-то распределить время так, чтобы это все было только в плюс. Встигаешь это делать? Стараюсь. Не всегда все получается, но тем не менее есть плоды своей работы. Ось з іншими номінаціями, якби такими, до речі, номінація співо, «Віртуоз співу», так отримали. Ви задоволені своїм виступом і взагалі от так, як вас оцінили? Да, я очень доволен. Мені все понравилось. Как бы вот. Все нормально, так? Да. Ще цікаво дуже дізнатися, що таке «Інтелект 21-го покоління», що це таке був за конкурс і що вам доводилось там робити і переможцем стало? Ну, это был областной конкурс. Uh-huh. Я попасть даже в финал, то есть представить не мог. Там было более 500 анкет детей, которые посылали туда свои анкеты. И мы вот так все собрались, и, значит, говорят, 8 финалистов, я в финале. И я не знал даже, что там делать, как там. Просто я описывал то, чем я занимаюсь, что я делаю, там слегка волонтерство, там спорт и все, и музыка. И там в финале надо было рассказывать про себя, чем увлекаешься, чем занимаешься, то, что ты развиваешься, то, что ты будущее Житомира, в принципе. І тобто перше місце, так, твоє було? Ні, там просто фіналісти були. Ага, просто фіналісти, так. Ну, вітаємо. І дуже так цікаво, що людина займається багатьма справами. І серед народу чула, що у вас так описували, якби, як креативного співака. Чим ви сьогодні будете нас здивувати? Я буду під свою авторську пісню. Угу. Учимося цінити. Це так, одна із дебютних. От альбом пишеться у мене теж. І от я стараюсь писати так більш неординарно все. Ну, ми просимо вас, давайте, заспівайте нам, будь ласка. Цікаво дуже. Oh,
Ведь это так очевидно, молчать слегка улыбаясь, как будто все хорошо, забыв попытки, стараясь найти новую нить, чтобы вернуть все как прежде. Возможно, той любви нет, но остаются надежды. Сказано что-то и себе, и чувствами доказано, мыслями в ней, лицами оправдано, нам глаза искрить то, что пережили мы, учимся ответить. Что нам не сказано что-то и себе, и чувствами доказано, мыслями в ней, лицами оправдано, нам глаза искрить то, что пережили мы, учимся ответить. Тебя не просто понять, словами все не опишешь, но я хочу быть с тобой, как я дышу, ты же слышишь. Возможно, я задохнусь, я пропускаю детали, ведь нас любить не учили, об этом просто мечтали. Сказано что-то и себе, то чувствами доказано, мыслями в ней, лицами оправдано, нам глаза искрить то, что пережили мы, учимся ответить. Что нам не сказано что-то и себе, то чувствами доказано, мыслями в ней, лицами оправдано, на глаза жить то, что пережили мы, учимся ценить, учимся ценить, учимся, учимся ценить, учимся ценить, учимся то, что пережили мы, учимся ценить. Спасибо. Дякую, Жень. Слова і музику ви написали, так? Хочу запитати, слова – це з життєвого досвіду? Так, це з життєвого досвіду. Дякую. Ірина. Дівчина, яка сподобалась найбільше глядачам. Чарівна, талановита, енергійна та дуже ексцентрична дівчина. Ми це помітили одразу. Ірина Масна. Масна. Наймолодша серед всіх учасників, але абсолютно не поступається іншим, а ще зможе дати фору будь-якому дорослому вокалісту. Так нам сказали. Не дивлячись на свій юний вік, Ірина встигла вже взяти велику кількість перемог у місцевих та міжнародних вокальних конкурсах, відвідує гурток художнього читання, хореографії та заняття з акторської майстерності. Та, звичайно, між активним творчим розвитком ще встигає навчатися у школі і досить успішно, так? Відмінниця? Так. Майже. Угу. До тебе таке питання. Скажи, будь ласка, ось ти наймолодший. Чи відчувала ти серед учасників таке ставлення до себе, що ти ось наймолодший? І взагалі, я знаю, що ти ексцентрична. Взагалі, які були між вами відносини? Чи це така конкуренція була, чи це добрі дружні відносини були? Ось як ти це бачиш? Ну, я гадаю, що відносини між нами були зовсім не такі, що до мене відносились як до дитини. Всі учасники були дружні, підтримували один одного, бажали один одному удачі, допомагали з костюмами, з зачісками, тобто всі були дружні. Ти не відчувала якогось такого відсторонення від тебе? Ні. Зовсім. Угу. Твої емоції, твої ось враження після конкурсу, ось ти вийшла зі сцени, ти стала номінацію отримала глядацькі симпатії, ось що ти відчула?
Ну, якось на душі так добре стало. Ну, сподобалось дуже виступати. Приємна публіка, приємні журі. Було приємно виступати. Тобі сподобалось, як публіка тебе сприймала, так? Так. Всі тобі підспівували, я бачила, так? Жанну Огзарову ти таку співала, дуже цікаву, так, пісню? Класно. Добре, що сьогодні там заспіваєш? Я сьогодні заспіваю Крістіну Агілєру, I am a good girl. Добренько, давай. Виходь, співай нам ексцентрично. The dress is Chanel, the shoes YSL, the bag is Dior, a jean provocateur. My address today, LA by the way, above Sunset Street, the hills all the way. My rings, Savoy Webster, it makes the cut well. They all say, darling, what did you do for these pearls? What? I am a good girl. Breakfast, polo, lunch, and boots at the shore. The chateau for cocktails, the courtyard at night. Downtown is for dinner, the girl is divine. You know I can't find the words go around. They all say my feet never to touch the ground. What? I am a good girl. Did you say no? I'm a good girl. Дякую. Дуже гарна, хороша дівчинка, гарно співала. Дякую тобі, Ірина. Ірина Масна, номінація Масна, номінація глядацькі симпатії. Так, у нас ще залишився один конкурсант, переможець, дипломант. Тримайте, будь ласка, мікрофон. Дипломант грандбоксу, випускник Житомирського державного технологічного університету Антон Лукашик. Так. Вітаю вас. Брав участь у таких відомих телепроєктах, як відбори X-Factor 6 та останнього сезону «Голос України». Став переможцем музичного рингу 2013 і лауреатом всеукраїнських конкурсів та переможців, а також конкурсу караоке по-житомирськи. Антон, питання до тебе таке. Скажи, будь ласка, ось ти вже багато чого побачив, тобі є з чим порівняти. Що ти можеш сказати про талант-шоу «Гранд Вокс»? І одразу ж таке питання, чи не важко було співати під виконання ось живих музикантів? Бо я знаю, що це є певні такі якісь незручності, можливо. Чи тобі навпаки було зручно? Скажу, по-перше, що, напевно, це був перший досвід в моєму житті зі співом під живий колектив. І, напевно, я б для себе вибрав на майбутнє завжди співати під живий колектив, класно, оскільки так. Емоціонально це зовсім інший рівень. Так, глядачі також побачили, вони підспівували «Плач Єремії», здається, так? Так. Ти співав. Угу. І скажи, будь ласка, ось ти бачив, ну цікавий твій досвід, так? Ти бачив якісь такі грандіозні телешоу десь у Києві, ну тобто у нас в Житомирі все одно це не так, так? Але ж, як ти вважаєш, чи можливо у нас таке щось створити ось, саме в нашому місті? Ну, вже створили, тому це завжди можливо, було бажання. Тобто ти вважаєш, що рівень, він має, ну, має рівень, так, житомирський конкурс, так?
Скажи, будь ласка, ось ти не запланував десь в найближчому майбутньому якісь ще конкурси, бо в тебе так все багато. Щодо конкурсів не знаю, оскільки тут така ситуація. Прохожу відбір у нову поліцію в Житомирі. Ага. Ось. І начебто пройшов фінальний відбір. Зараз чекаю вердикту, тому відверто кажучи, не знаю. Але як би там не було, музика завжди зі мною. Я співати люблю. Відверто кажучи, в мене з цього все колись і починалося. Тому не знаю, але життя покаже. Тобто, ну всі конкурсанти просто багатогранні, такі різноманітні люди, стільки занять, це дуже добре. Це окремий раз підтверджує те, що наш Житомир музичний, творчий, креативний. Тетяна, чому саме Антон серед усіх учасників отримав таку номінацію «Дипломант» грандбоксу? Чи Надія? Дипломант отримав не один Антон таку номінацію, але Антон себе досить так також творчо і креативно проявив. Можна я трішечки додам? Чому саме Антон з всіх інших дипломатів ми запросили сьогодні Антона? Напевно, ми з Тетяною продумуємо на майбутнє. Якби була ще така номінація «Особиста симпатія організаторів», то б її отримав це 100% Антон. Він нас просто покорив своїм співом, своїм баритоном, нам дуже сподобалось. Але чому ще саме Антон? Тому що коли проводились підрахунки глядацьких симпатій, Антон буквально нашій Іринці уступив в один голос. Тому можна сміло сказати, що теж Антон є такою симпатією нашого міста Житомира. Тому якби зі всіх дипломатів ми запросили сьогодні теж Антона, і він є якби таким теж переможцем. Тому просто він це навіть ніхто не знає, він навіть не знав, що от він теж так лідирував. В один голос тільки. Вот, буквально в один Антон, голос, як справжній джентльмен, поступився місцем дівчини. Але він собі знає, що також глядацькі симпатії, глядачам дуже сподобалось. Мені особисто також дуже сподобалось. Просто сиділа так слухала. Давайте, що ви нам сьогодні заспіваєте? Сьогодні я заспіваю одну пісню. Коли я ще починав цим всім займатися, вона для мене була певним рівнем, на який мені дуже хотілося вийти. Ось, пісня ця Міхаел Бабо «Feeling Good». Добре. Знаємо всі ці пісні, дуже цікаво. Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Red sea drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. Blossom on that tree, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. Sun. You know what I mean, don't you know? Butterflies all having fun. You know what I mean. Sleep in peace one day's time. That's what I mean. It's a whole world, it's a new world, it's an old world for me. Yeah.
when you shine. You know how I feel, stand on the pine. You know how I feel, yeah, freedom is mine. You know how I feel, it's in your time. It's in your day, it's in your life. One more. It's in your time, it's in your day, it's in your life. It's in your time, it's in your day, it's in your life, it's in your life for me. And I'm feeling good. Дякуємо. Просто мороз по шкірі, я розумію, в студійних умовах воно не так, як на сцені, воно трошки важко співати, але я вважаю, що наші глядачі 100% оцінять всіх учасників, всіх переможців, всіх конкурсантів, яких сьогодні особливо гості побачили. Я вам хочу подякувати за те, що ви прийшли сьогодні до нас у студію. Організаторам хочу побажати нових творчих проєктів, сил, енергії. Дякую. Хочу молодим виконавцям побажати творчих перемог, творчого неспокою і у новому році ще більше нових перемог. Дякую вам. На все добре. Дякуємо вам. Глядачам я хочу сказати, вітаємо всіх зі святами, на все добре і бережіть себе і своїх близьких. Побачимось. We'll be right back.